Києві на Печерську, в приміщенні будинку звукозапису, відкрився Суспільний театр. Це дітище Євгена Степаненка, театрального і кінорежисера, ведучого програми «Війна і мир» на телеканалі UA1, а крім того, ветерана АТО. Чому це цікаво? Бо, по-перше, Суспільний театр – це амбітний проект з цілями, які виходять далеко за чисто театральні рамки. А по-друге, цікава фігура його засновника. Людина, яка не так давно підбила два ворожих танки, була співзасновником першого добровольчого мобільного шпиталю, а тепер керує театром – це унікальна реальність саме України і саме зараз. Привіт. Привіт. Женю, Суспільний театр – що це таке? Це простір, в якому ми знаходимося. Це сцена будинку звукозапису Українського радіо. Але театр – це ж не тільки сцена. Це, власне, інституція, це дійсно простір. Суспільний театр – це театр документальної драми, документальної п'єси, театр про сьогодення і про зараз. Живий театр, який відображає те, що з нами відбувалося, відбувається і буде відбуватися. Наскільки я розумію, Суспільний, він пов'язаний, якось пов'язаний з Суспільним мовником, так? Чи ні? Відверто кажучи, ні. Мене з Суспільним мовленням не зв'язує нічого, крім того, що я там працюю як ведучий програми «Війна і мир», і те, що ми це робимо в просторі, який належить, який включений в структуру Суспільного мовлення. Ми його називаємо більш театр як паблік театр, тобто такий Суспільний театр на англійський манер. Зв'язує з Суспільним те, що ми сповідуємо, напевне, одні й ті самі цінності. Відкритість, толерантність, діалог і спроможність говорити на ті теми, на які якось не можуть собі дозволити говорити інші ЗМІ чи там інші театри. А от які теми? Давай загинатимемо пальці. Що це за теми? Напевне, це тема розібратися, що з нами відбувається під час війни. Це ключова історія для нас. От, ну, можливо, вона мені болить більш за все, тому що я воював і я пішов як режисер на війну, там був не режисером, повернувся в режисуру. І я не бачу, що надто багато театрів про це говорили. Друга історія, друга тема, яка для нас дуже важлива, це тема, напевне, толерантності. Тема діалогу, тема сприйняття іншої точки зору і тема спробувати зрозуміти іншу людину, навіть яка сповідує кардинально інші погляди. Тому що якщо ми не зрозуміємо цих людей, скажімо, людей, які залишились в Криму, які там залишились на окупованих територіях, людей, які проти нас воюють, людей з Європи, які сповідують трошки інші погляди, ніж прийняті в Україні, скажімо так, ми ніколи не можемо стати частиною цього світу. Преса чи кіно, на жаль, в таких ситуаціях надто нав'язливі, вони пояснюють скоріше, так? А театр, якщо не пропагують. Якщо не пропагують. А театр – це штука, яка дозволяє вести діалог, тобто діалог напряму з глядачем, який перед тобою сидить. З інтерактивом. З інтерактивом абсолютним. І це дуже-дуже важлива штука. І от в тому числі і мета була створення цього мого суспільного театру, тому що я поставив питання перед собою. От моєму синові в Петербурзі, який зараз живе 15 років, і він, якщо я запитати, хто я такий для нього, напевне, буде вважати, що я вбивця. От, тому що йому так розповідають в телевізорі, розповідають в школі, що українці – це вбивці, які вбивають мирне населення. Логічно. От він сюди просто приїжджає, скажімо, через там, 5, 6, 7 років, йому 20. Як я з ним буду говорити? Розповідати, що він ворог, ну, тобто як, яким чином мені з ним розібратися. Мій тато, який живе в Україні і який вважає, що Майдан, там, скажімо, це американці і так далі, як мені з ним спілкуватися. І таких історій безліч. Наша країна зараз так розділена. І ця мета була створити цей театр, щоб спробувати з такими питаннями розібратися. Я не знаю, куди приведе цей діалог. У мене немає відповіді на такі от речі, про які дуже хотіли б говорити. Це зараз історія з книжковим арсеналом, до якого мали безліч претензій ветерани про те, що там не поставили стенд окремих ветеранських книжок на книжковому арсеналі. А паралельно книжковий арсенал отримує нагороду на лондонській книжковій ярмарці як краща подія, там перший приз і так далі. І раптом виявляється, що з точки зору глобального українського фронту ця перемога надто важлива. І, розумієш, важливо те, що роблять ветерани, дуже важливо на Сході, але і важливо те, що роблять люди в тилу на цьому книжковому арсеналі. От. І спроба в нашому театрі розібратися, хто кому кум брат, де можна їх промирити, де можна ці два світи поєднати між собою, де можна їх
з ними зробити синергію. І театральні вистави, театральний проєкт – це саме зрозуміла форма ДТУ. І третя історія – це, напевне, дивна штука, яка називається «Сучасність, модерновність України». Ми маємо амбіцію стати одним із сучасних українських театрів на світовій сцені і показати Україну світові такою, якою вона зараз є. Тому що крім Влада Троїцького і його чудових проєктів «Дак Дозерс» і там «Даха Браха», і театральних там проєктів «Це що там?», наскільки не з'явився, більш фактично нічого світ не бачить. Класичний балет, класична опера, Влад Троїцький і все. На величезну Україну, де купу-купу цікавих дуже проєктів, опера Йов. Зараз тільки всього відбувається. Скільки всього, знаю, абсолютно точно. Ми на Майдані стояли, аби жити на своїй землі по справедливості, так, як нам треба. І сіпери, я їх допитував, те саме кажуть. Тож їхня земля – це наша земля. Чи земля вона взагалі не чия? Вона нас прийняла як рослинок, комах, пташок, тваринок. Тут, звісно, тема корупції, напевно, було б цікаво з нею попрацювати і розібрати, що таке корупція, що ми розуміємо під цією корупцією. Тому що це якась така традиційна українська складова, кум, брат, сват, і начебто всі театральні, класичні український театр, він на цьому взагалі побудований. Сім'я, друг, там кум прийшов, щось відбувається, якісь жарти з цього приводу. Стосунки. Абсолютно, це якісь такі, це такі постійна якась взаємодопомога, кум прикриває кума і так далі. Звісно, цю історію можна дуже класно обіграти і дуже і познущатися з нею, але в цілому і розібратися до ставлення до людей, як люди ставляться до проблеми, скажімо, той самої корупції. Це, я не знаю, що це Я не впевнений, що прямо ми так будемо гостро брати, реагувати там, на скандал, скажімо, з Бігус Гейт. Да? Але це означає тільки те, що я, скажімо, цю історію почекав би півроку і спробував би зробити історію про журналіста-розслідувача. Цікавіша історія, що, власне, всередині там, Дениса Бігуса і там, Олі Іванова, якщо не помиляюся, як її колеги Дениса, які цю історію роблять. Чи там, скажімо, в душах і там, Марії Томак, чи там, Олі Решетилової, з якими там знайомі. Що вони думають, чому вони це роблять? І тоді я впевнений, що це вийде історія про те, що у кожного своя справедливість, про те, що вони будуть говорити в цій виставі, ці люди чи актори, які будуть грати цих от наших там героїв, вони будуть говорити, напевне, про те, що от ми так бачимо справедливість. А їх антигерой чи другий герой, скажімо так, буде говорити, що для нього справедливістю є те, що вони там контрабасом затягали, там, скажімо, з Росії запчастини ці. І тоді це вийде класний конфлікт, який покаже різні точки зору, різні цінності. І коли ти виводишся на сцену, глядач вже ж сам далі вирішує, на якій стороні. І це не сторона добра і зла. От в чому сенс театру, в тому числі. Не можу не спитати, як спитаю як режисера. Зараз є шанс, що у нас президентом стане актор. Що ти про це думаєш? Я хотів би сказати, я виїду з цієї країни, але я надто багато сил і зусиль поклав на фронті, якщо не пафосно звучало, і так само купу людей зараз це робить, на відміну від мене, який тут сидить на цій сцені, там люди зараз реально сидять на передовій, на нолях, і все неприємно у них часто буває. Я буду оптимістом, можливо, це неправильно бути оптимістом зараз. Але я впевнений, що в Україні накопичилась критична маса людей, які не дозволять будь-якому президентові, будь-то там Тимошенко чи Зеленський, чи там хто, нема значення хто, робити дурниці в вигляді мирного договору з Російською Федерацією, чи закінчення війни не на наших умовах, чи утиск, скажімо, української мови, чи там якийсь відкат назад і там якісь речі, які пов'язані, скажімо, з виправдовуванням вбивць Майдану. Це топово. Будь-який президент отримує жорсткий тиск після виборів. Якщо це буде Порошенко, він отримує над жорсткий тиск суспільства. Так само там приходить Юля там Володимирівна до влади, скажімо. І буде така сама історія. Якщо Юля там чи там пан Зеленський думає, що це буде так легко, ні, а це легко зовсім не буде. І
У нас немає ступора перед виходом на Майдан перше, у нас немає страху крові, перед, у нас немає страху того, що нас будуть вбивати, нас вже вбивали і вбивають. Ми хочемо, щоб ця війна закінчилась, але ця війна має закінчитись так, як ми хочемо, а не так, як нам нав'яжуть. Нам, звісно, можуть розказати про там, те, що Крим треба віддати, чи там Донбас треба там якусь автономію мати. Напевно, більшість людей, які втомилися від війни, навіть в ній не приймаючи участь, це приймуть і скажуть окей, окей. Але критична маса людей, які на фронті і пройшли його, не погодяться з цим. Це буде простір вашої трупи, чи сюди можуть заходити інші якісь трупи, інші, я не знаю, там режисери, постановники якісь, як це буде відбуватися? Розуміння театру нашого і західного трошки відрізняється. Театр на Заході – це насамперед ідеологія, це насамперед проект, це насамперед художній керівник, трупа, можливо, ну не трупа навіть, а скоріше люди, які поєднані якимись певними цінностями, єдиними якимись баченням того, яким має бути театр. У нас завжди трупа це колектив, ну, у нас завжди театр це якийсь колектив, трупа якась от стала одиниця. Ми скоріше західний театр по своєму формату. Тобто, звісно, ми будемо приймати і готові приймати інші проекти. Ну, не скоріш не інші проекти, а й проекти інших режисерів, не тільки там мої, це мають бути, звісно, історії. Звісно, що ми будемо і готові працювати з акторами, ми відкриті для діалогу. Якщо ці історії, які нам пропонуються, вони відповідають нашим цінностям і відповідають нашій ідеології, нашого театру. Якщо ми рухаємося спільно, чому ні, можна спробувати. Поки що я думаю, що ми почнемо з тими людьми, з якими я давно вже йду, це Олексій Дорочевський, актор і режисер, який зараз ставить багато і в Дикому театрі ставив. Це, власне, Микола Халезін, це білоруський вільний театр, режисер із Лондона, і Наталка Коляда, яка з ним працює разом. І цього на старті буде досить. Далі побачимо. Наскільки часу розписані ваші плани? І що це будуть за вистави? До Нового року. Наші плани розписані до Нового року. Це забіг на довгу дистанцію. Ми зіграли прем'єрні вистави, яка називається «Гайдамаки». Це сторітелінг, вільний пересказ поеми Шевченка у вигляді такого великого байопіка чи там навіть блокбастера, я б сказав би, який страшенно людям зайшов і сподобався. Таке ж не художнє показувати. І камера переводить... Великі, скисна! Ну, там є короткі такі вставки, вона блимає. І камера переводиться на одну хатинку, яка вже палає. І бачимо дві постаті чорні, вони такі вибігають з цієї хатинки. Одна така маленька, зігнута, а інша величезна. І маленька попереду це Лейба біжить, а другий позаду це Єрема несе на руках Оксану. І несе її в Лебедин. Лебедин. Наступна вистава буде називатися і називається «Дівчата зрізають коси». Вона в основі має книжку Євгенії Подобної про історії ветеранок, 25 історій жінок, які воюють і зараз на фронті знаходяться. Але вона, текст цієї вистави, він змішаний з іншими рефлексіями, з іншими текстами інших людей, інших ветеранок і людей, які на війну не потрапили. Власне, історія вистави, трошки спойлерну, це про те, що як ми відносимося до ветеранок, яким чином ми до них ставимося, хто вони такі для нас, як ми співіснуємо разом з людьми, які воювали і вбивали, і вміють це робити в одному суспільстві. Наскільки їм легко повертатись, наскільки їм і нам, от і мені як ветерану, легко було і є повертатися в це суспільство, яке цілому не завжди поділяє наші цінності і не завжди розуміє навіть, навіщо ми просто воюємо. І я в цьому хочу в цій виставі розібратися. А тут і гендерна складова також є, ну, в якомусь сенсі. Ну,
жінки, дівчата на війні. І відверто кажучи, я навіть про це не думаю. Для мене немає різниці. Ну от я розумію, що тема гендера, вона має звучати, вона дуже важлива, вона така класна для грантів особливо. Це чітко досить просліджується. Мені мої фінансисти і люди, які займаються грантами, кажуть постійно, давай щось придумувати щось про те, щоб, щоб це був там афро, я не знаю, афроамериканець гей, скажімо, чи там, скажімо, лесбійка з головою. Ну, якось це красива така була б картинка. Але це безпрограшний хід, напевне. В травні ми плануємо до постановки виставу, яка називається «Звільнення Шевченка». Це таке музичне шоу, яке ми створили разом з Романом Колядою, де я граю і Роман Коляда, ми на сцені вдвох. І тут ми пробуємо осмислити взагалі роль кумиру. От, ну, теж, щоб зрозуміти рівень безумства цієї вистави, вона закінчиться, скажімо, тим, що пам'ятник Шевченка в вигляді ракети Ілона Маска влітає в космос. От, там звучить музика Курта Кобейна, мені 13-те минало під цю тему заміксовується, там звучить Джон Леннон, там інтерв'ю Шевченко бере у Шевченка, і там звучить жорсткий дуже реп з приводу його, там, на його текстах побудований. В травні також запланована прем'єра вистави, яку робить Олексій Доричевський, поки що там не буде відкривати великих таємниць. Вони працюють з темою сучасної молоді, скажімо так. А на червень ми плануємо виставу, яка називається «Абетки війни». Це спроба поговорити з дітьми про війну, як пояснити дітям, що з нами відбувається, що таке війна для них. А в червні ж ми зробимо перші репетиції музичної опери, цікавої, яка прем'єра, яка відбудеться на осінь, так само не буде говорити нічого, такий нехай залишається інтригою, але проект буде дуже-дуже потужний і дуже несподіваний, як для цього простору і взагалі для Києва. Як на мій погляд, літо ми проводимо на гастролях, у нас певні плани є вже по закордонним країнам і по фестивалям тут в Україні, зараз якісь такі активні перемовини йдуть. І восени ми починаємо активно з виставою, яка називається «Голоси ветеранів». Це історія, яку ми створюємо разом з Білоруським вільним театром, де йдеться про розділені сім'ї війною. І повторюємо наш цикл. Дівчата зрізають коси, гайдамаки, знову-таки «Звільнення Шевченка». От. І музична опера, це наша чудова. Восени якраз, я думаю, що все буде добре, ми її покажемо. І я думаю, що до цього моменту ми ще візьмемо одну чешську виставу, яка буде називатися «Спільні приголосні». Вона дуже смішна, це короткі історії. Буквально по 4-5 хвилин кожна, їх 30 буде на цій сцені розігруватися. Вони побудовані на коротких радіовиставах, які дуже звучать в ефірах чешського радіо. Це смішні історії, я можу просто переповісти навіть там одну коротку там сценку. Ну, скажімо, там вистава, яка називається «Реінкарнація». Значить, ці вистави наживо будуть озвучуватися прямо на цій сцені. Це означає, що актори їх розігрують, а люди, які звучать, звичайно, на радіовистави, вони їх вживу розвучують. Там їздять вістками, рвуть папери, знаєш, стукують там, і гром роблять. От вистава таким чином виглядає, скажімо. Виїжджає, значить, візок з воріт супермаркета, одна пляшка каже іншій, типу, Боже, небо, друга каже, сонце, третій каже, все, як казав великий пластик, нарешті ми на свободі. Ми вирвалися з цього душного, вонючого складу. Пластику, скажи, будь ласка, а це не страшно помирати і переінкарнуватися? Він каже, слухай, ну це не страшно. Я спочатку був такою пляшкою, як і ви, потім мене викинули, потім я став чашкою, значить, потім, значить, мене знову викидали, значить, на смітник. Буддійська історія. Значить, так, от, і потім, значить, потім я став зубною щіткою, а зараз я знову великий пластик. Значить. І жінка каже чоловікові, типу, дай мені, будь ласка, пляшку води, я пити хочу. Розівається пластик, дістається пляшка води. Пластик несуть на смітник, пляшки кричать: не викидайте його. Значить, пластик кричить: діти, не переживайте, я повернувся. Ну і чути його внутрішній голос. Він каже: Господи, якщо ти існуєш, будь ласка, зроби так, щоб наступного разу я. Звучить романтична музика. Дівчина каже чоловікові: в тебе є, будь ласка, захист. І чути голос пластика: Боже, я самий щасливий пласт на світі. Ти почув мої молитви, так далеко ще не заходить. Оце, до речі, така чеська історія. Оце, ну, чеський гумор, такий короткий, дуже дотепний. Я впевнений, що ця історія буде хітом нашого театру, на неї будуть ходити. І це така, вона дуже... І з одної сторони розважальна, з другої сторони повчальна, тому що там багато тем і багато наративу, про які у нас в Україні якось так не прийнято говорити. Не прийнято так жартувати і не прийнято
такі теми, власне, піднімати, скажімо так. От. І перед Новим роком, я думаю, що якщо все буде добре, ми зіграємо виставу, яка називається R2U, в якій, можливо, якщо все буде добре, якщо все складеться, будуть грати Юрій Макаров і Андрій Хливнюк. От такий прямо потужний, да, потужний дует. Але це буде вистава не двох зірок, а двох людей про те, яким чином люди стають українцями взагалі. Чому ми українці? Чому вважається, що ми от українці? Що нас відрізняє від неукраїнців, скажімо так? От давай повернемося до вашої цього інтерактивного шоу «Звільнення Шевченка». От в світлі цієї всі колотнечі навколо образу Тараса Григоровича в сучасній українській культурі, в принципі, в цій вашому, ну, вашій цій виставі також, я так розумію, що є моменти, які можна було би там, знаєш, позначити як наругу, там чи як на якесь там, ну, знущання над якимось там канонічним образом. Про це чому, ну, що ти думаєш взагалі про весь цей двіж? Чому він? Чому така, ну, стільки емоцій, стільки навколо Шевченка? От він зараз, от він справді на часі, чи це суперечка про міфи навколо нього? Як слухай, ну, ми будь-яка молода нація проходимо свій шлях, розуміння, хто такі кумири, хто такі моменти нашої самоідентифікації. Шевченко – це один із стовпів самоідентифікації українців, нав'язаних чи не нав'язаних. І нам, звісно, хочеться розібратися, хто він такий, що воно таке для нас, навіщо цей Шевченко скрізь, як раніше був Ленін. А що це означає, про що він писав взагалі. Коли я почав працювати з цією історією, її підтримали в свого часу об'єднання українців в Еміратах, Ukrainian Social Club називається така, значить, вони перші гроші дали на неї. В Еміратах? Так, в Еміратах. От, якось їм сподобалась ідея, і там Олена Лук'янова, директорка цієї історії, підтримала дуже активно. І ми почали з того, що ми створили виставу, яка називалась «Проявлення Шевченка». І коли ми почали розбиратися, і це така була красива штука, де красиво розповідалось про класичного Тараса з класною музикою, цікаво. Але зрозуміли, що це тільки перший шар. От. Зрозуміли тоді, коли ми занурилися в архіви і почали працювати з текстами. І про Шевченка почали читати те, що він писав, і почали більше розуміти контекст загальний. А контекст загальний дуже простий, тому що Шевченко, він продукт свого часу абсолютний. Це була весна народів, це була епоха романтизму, і він такий самий, як Байрон, Гейне, і він просто в цьому ряді от стоїть, займає своє місце. І він, його поведінка, його життя проживалися так, як проживалося там життя, скажімо, того самого Байрона. Тільки Байрон плавав там голяком через Гран-Каналі в Венеції, шокуючи всіх там леді навколо. А цей чувак, значить, ходив голяком там навколо Аральського моря, тож, не доїхав він до Венеції. Це панківська поведінка, це поведінка чувака, який просто взагалі плювати хотів на те, що про нього думають, і жив, як йому живеться. Він збирав, як сучасна рок-зірка, реальні там зали, побиваючи наглухо того самого Достоєвського в Петербурзі в Пасажі, на його концерті приходили, ну, неймовірна кількість людей, і дійсно він вважався таким собі реальним рок-старом. От. Тому що всі розуміли, що він своє життя прожив, як він писав, так і прожив. Він свідомо плекав. Це, якщо дійсно порівняти, знаєш, там, сучасними якимись виконавцями, ну, скажімо, там, Зізі Топ чи там Кіс групи, так, які виходили на сцену в сценічному образі. От так само Шевченко вдягав цей свій кубаняк, смужкову шапку і виходив в сценічному образі. Але цей сценічний образ, він був і свідомий, і він реально показував, вбудовував Україну, про яку тоді, на той момент, всі, в принципі, позабували. Це частина Російської імперії, треба не забувати. В загальний контекст, як Російської імперії, тобто показував, що Україна є, вона існує, от тексти, от бачите, ми так живемо. А друга історія, те, що він свої тексти, які він писав українською, вбудовував, розуміючи це дуже чітко, в абсолютно конкретний європейський контекст романтичної поезії. У нас там в виставі звучить причинна. І, скажімо, Гете, просто Гейне, точніше, перепрошую. От. І коли ти порівнюєш Лорелайн, «Русалку» і «Причину», там абсолютно ритмічні штуки. Причому те, що Гейне це пізніше написав, чим Шевченко. І так, як грається Шевченко ритмами, взагалі тоді ніхто не грався. І взагалі ті прийоми, які він використовував в своїй поезії, дуже мало хто використовував. Як тільки з'явилося поняття «суспільне умовлення в Україні», я прийшов до свого колеги Юрія Макарова, який член наглядової ради, і кажу: «Юро,
давай робити театр в приміщенні ДЗЗ, будинку звукозапису Українського радіо. Чому саме тут? Це сцена 76, це побудована в 76-му році будівля. Тут унікальна для України і взагалі, мені здається, для світу акустика. Вона ця сцена і цей зала, вона взагалі будувалася спеціально для запису симфонічних оркестрів. Саме тому ми бачимо таку величезну сцену за нами. І тут, бачите, репетиції оркестру відбуваються постійно. І для запису музики для кіно, для різних таких от для концертів. Тут майже ніколи, взагалі, мені здається, ніколи не велася якась така відкрита концертна діяльність. Тут записувалася Ротару, записувався Івасюк, тобто дуже такі відомі люди тут писалися в цьому залі. Зараз пишеться Бумбокс, наскільки я знаю, там Океан Ельзи пишеться поруч. Так що ця сцена, ця площадка активно використовується як саме звукозаписуюча студія таких просто великих розмірів. І в цьому є унікальне якесь призначення. Але паралельно це теж унікальна сцена в центрі міста, яку гріх не використовувати, гріх на неї не працювати. Константин Спілка, новий директор будинку звукозапису, він відкрито дуже віднісся до нашої ініціативи, до нашої ідеї, і нас пустив в цю залу, не знаю, чи що він ще зробив, але ми чітко розуміємо, що це для нас шанс, це класна територія, яка має стати культурним кластером, де і звучить не тільки музика, а й, власне, звучить і театр. Ти можеш трошки розповісти про економіку вашого театру? Як це відбувається? Він самоокупний має бути? Чи це якийсь грантовий? Модель державного і недержавного театру в Україні, вони, в принципі, чимось схожі. Державний театр існує за бюджетні кошти, недержавний театр існує за грантові кошти. Економіка одна і та сама, абсолютно. Державний театр однаково не прибуткові. Абсолютно. Державний театр розмазує тонким шаром це своє фінансування по величезній трупі, які він має отримувати, відповідаючи державі тими виставами, які вимагає держава від нього чи просить принаймні. Це мало бути, мені здається, так в нормальній країні, але у нас цього не відбувається. Тому що я не бачу, щоб сучасний чи там інший драматичний театр, за рідким дуже винятком, на державні кошти ставили щось, те, що відповідає сучасній ситуації в Україні. Поки що театри розважають, говорять про якісь там, граються в свою сучасну театральну історію, роблять сучасні театральні якісь проекти, але не говорять про те, що відбувається в державі. І це важлива штука. Недержавні театри, які, як там наші колеги Дикі, там театр, скажімо, чи посплей-театр, вони існують на гранти, вони існують на якісь там кошти з квитків, якось таким чином пробують виживати постійно. Ми, звісно, працюємо з цією моделлю, тобто наш бюджет складається із грантових коштів, із коштів, які нам може принести зал. Але третя історія – це те, що все-таки ми чітко плануємо нашу політику донорську. Ми чітко йдемо до людей, які підтримували, скажімо, війну і АТО, яким не байдуже те, що зараз відбувається, які розуміють потребу і нагальність інформаційної війни, інформаційної складової в тому, що зараз відбувається, яким цікаво підтримати сучасну українську культуру. І ця опікунська рада має надію, що сформує для нас бюджет, який дозволить нам існувати більш-менш пристойно і навіть платити більші по ринку кошти акторам за вистави і режисерам, і вкладатися і в декорації, і в наші власні проекти, в наші вистави. Останнє, що я хотів би, залежати від держави і залежати від її замовлень. Я це переживав в Росії, і мені страшенно не хочеться цього. Я не дуже хотів би робити патріотичні вистави про героїчних бійців АТО, не дивлячись на те, що я зробив такі дві вистави вже, це «Котел» про Іловайськ і вистава «Аеропорт» в театрі Франка, прем'єра якої була. Але і там звучали речі, які, напевне, в державі, можливо, не дуже сподобалися. Uh-huh. Тому що в виставі про «Котел» про Іловайськ ми говорили про не про зраду, а про нерозуміння, да, де держава була, де вона була, в якому моменті вона... Тобто не парадні вистави? Такі, це не парадні вистави, абсолютно. Це про... це пафосно прозвучить, це вистава про те, що дійсно відбувається. Це про якусь таку внутрішню правду. Якби ж я був справжнім поетом, але у мене замало хисту, я ніколи в житті не зміг би вигадати те, що бачив на власні очі. Це оточення з усіх боків, хіба що не зсередини, зрадою, ненавистю. Цей котел, солдатський казанок, ні, величезний казан, куди було вкинуто, викинуто безліч абсолютно різних, абсолютно рідних людських душ.
Така собі людська сировина, яка довго варилася, пекельно, страшно, болюче, а потім перетворилася в оту смолу гарячу, якою і зальється на нажерлова пелька війни. А я це точно знаю. Ти говорив про колег з Дикого театру, постплей-театр. Ти взагалі встигаєш сам слідкувати за театральним життям в Україні? В Україні так, і за кордоном так само. Великі державні театри, вони не встигли чи не хочуть встигати за тим, що відбувається зараз. Я не побачив ні одної вистави про війну за 5 років. Можливо, вони десь є, я їх просто не відслідкував. Значить, їх не було якось в такому соціальному просторі. Я не почув жодної, опери, в якій звучали б якісь теми сучасні. Ну, крім опери Йов. Це одна опера всього, це дуже мало. Я не побачив жодного танцювального проєкту в сучасну контемпорарі, де говорилось про війну, про наші внутрішні стани. І я тільки бачу, скажімо, проєкт «Лондон Фізикал Театр», який там в Україні ставиться, який теж, до речі, напевне, буде на цій сцені, де люди пробують розібратися про внутрішній цей конфлікт людей, розірваних просто війною. І це якось, величезне... якось дивно. Стільки всього відбувається зараз. Здавалося б, це мало надихати, мало би... Оцей вибух незалежних театрів – це звідси. Тому що люди молоді, чи там нашого віку, скажімо, молоді так само, ми розуміємо, що немає, що нам треба десь каналізувати, виплеснути те, що з нами відбувається всередині. І для нас це зразу, для багатьох театр чи перформанс – це така зрозуміла форма. Вона швидка, вона зрозуміла, що зараз підросте покоління, яким на початку війни там було, скажімо, 15 років, зараз їм 20. І вони хочуть дійсно розібратися, що з ними сталося. І цей розрив, коли там одні їдуть заробляти гроші в Москву, і не думаючи про ніщо, значить, і там про співають радісно, думають, що, як відверто там кажеться, Марув дівчина казала, що цитата, здається, така була, що я вірю про те, що, що ті люди, які ми співають, не поїдуть на Донбас вбивати. Там Саша Кольцова запитала, може, там якось я збрехав, але суть була така сама. А є інші дівчата її віку, і віку її слухачок, які йдуть на фронт і воюють. І, власне, от фрагмент, який там ми сьогодні розчитували, саме про це. Там 20-річні, 22-річні дівчата, які зовсім по-іншому мислять майбутнє своєї країни, які взагалі не розуміють нічого, навіщо мати гастролі в Росії і так далі. От. І це нерозуміння ситуації, нерозуміння того, що відбувається. І відсутність діалогу між цими двома. Відсутність діалогу між старшими і молодшими. Тому що театр, як існуюча інституція, не мав би пояснювати, а скоріше мав би піднімати ці теми, порушувати ці теми. І от люди хочуть почути, а що з нами там відбувається? Йдуть, отримують дешеву сім'ю. Окей, це класна історія. Ми це там... Така в янтарі, в бурштині застигла історія. Застигла штука, така. Да. Вони отримують якісь речі, вважають, що людям не цікаво. Не знаю, я не бачу поки що такого, що їм не цікаво слухати чи чути про війну. Сівко опускает рацию, выходит наружу, садится в свой ГАЗ-2330 «Тигр» и говорит водителю три слова «В город, блядь!». Пока машина прыгает по ухабам прифронтовой полосы, поднимая волны грязи и рыча, подполковник достает из кармашка сиденья заветную фляжку и, не поморщившись, делает пару глотков. «Ебаная война, будь она проклята! Ненавижу!» Немного успокоившись, он достает мобильник, читает последнее сообщение. Опять недоступен. Дети так забудут отца. Что это за бесконечные учения такие? Люблю, целую, жду. Он делает еще глоток и не успевает настучать ответ. На подъезде к городу две ракеты «Ураган». Одна за другой из пристреливаемых 5 превращают «Тигр» подполковника в груду димящегося іскорьоженого металу. Ця тема з суспільним театром розкривається ще ширше і цікавіше, коли просто знаєш, що ти, крім того, що ти режисер і кінорежисер і так далі, тому подібне, що ти при цьому ще льотчик, снайпер, спецпризначенець. Я літаю як приватний пілот. Не військовий я, льотчик, але при цьому там... Як мінімум снайпер, да, спецпризначенець. Я починав як снайпер, але тобто, ветеран російсько-української війни. З медалями на волохатих грудях, ти ж не випадково опинився на війні. Пішов як доброволець і з самого початку, так? На війні я опинився по знайомству, як я завжди це кажу. Я пішов воювати, тому що я бачив,
що Росія робила в Чечні із тими людьми, які протестували проти анексії фактичної Чеченської республіки на той час. Я був під час першої чеченської кампанії там як журналіст. Я дуже добре пам'ятав цей грозний розбитий вщент наглухо. Після цього я був вже як режисер, запускаючи канал в Грузії в 2009 році і бачив наслідки того, що робила Росія в Грузії. І для мене не виникало сумнівів, що це буде з Україною. Коли ця війна почалася, у мене не було сумнівів, що це буде саме так. Я просто надто добре це знав, от, проживши там досить багато років, що це може бути таке. І це був єдиний мотив, відверто кажу, захищати країну. Я не хотів, щоб ні моя сім'я, ні мої друзі, ні взагалі мої близькі люди, з якими я тільки що був на Майдані, потрапили в такі обставини, як потрапляли чеченці в розбитому, там, знову таки, бомбами і ракетами Грозному. Це був рік суперечок, ну, початок війни, принаймні, там, квітень-травень. Але після перших якихось серйозних боїв все стало зразу зрозуміло, хто ворог, хто нас вбиває, хто проти нас, з ким ми боремося. Що це не шахтарі. Що це не жарт. Люди, які не розуміли цього в Києві ще в липні, навіть коли Боїнг збивали, там, чи там, ну, от Віловайські навіть не дуже ще розуміли, що відбувається взагалі. Мені здається, вже в Дебальцево все було ясно абсолютно точно. З одного боку, там є там одна з найголовніших проблем гуманітарних війни – це розлюднення, там, розчеловечування, да, ворога, да, з одного боку. З іншого боку, ти як режисер працюєш… Хохли, укропи, москалі. Да. З іншого боку, ти як людина, яка працює в суспільному театрі, да, то ти кажеш, що це про пошук діалогу, про намагання зрозуміти. Як у тебе це поєднується? Чи нема тут конфлікту? Ну, ти мав, як воїн, мав вбивати людей. Да? З іншого боку, зараз ти займаєшся тим, що ти шукаєш діалог, ну, сприяєш цьому діалогу. Нема діалога з ворогом, коли в нього в руках зброя і він воює. Тобто простий матч. Як тільки він поклав цю зброю, і як тільки він готовий говорити, він не ворог. Ми не знаємо нічого про життя в окупації, ми не знаємо нічого, що думають ті люди, ми не знаємо нічого, що думаємо ми самі, ми бачимо, ми надто в середній ситуації. Нам дуже так важко, само, як і вони в середній абсолютно, своєї. Да. Нам дуже важко, нам дуже страшенно важко відійти від сприйняття людини з тої сторони, як ворога. В окопах так, це чітка, зрозуміла штука. Він мене вбиває, я маю вбити його. Там немає поняття людини взагалі. Ти виходиш за межі цього один в одного, треба думати, що робити далі з ним. Я уїхала в Росію. Ближайшим автобусом забрала малого і поїхала. Мені був противен пончик, який називався Червонц, який дружив з цим гадким Мартиновим. Я ненавиділа Дімку за те, що він сказав мені «люблю» спустя 20 років в підвалі, а не тоді, в 10 класі. Я не розуміла, за що мені це все, за що нашому місту. Только за то, что мы хотели чуть-чуть лучшей жизни. Мы уехали в Венёв, Тульская область, за жопье. Живем в общаге. Грибок. Грязно. Малого на улицу не пускаю, пьяных много. А беженцев здесь никто не любит. Подружилась с такой же, как и я, с армянкой, которая еще 25 лет назад сюда приехала. И все равно чужая. Сын целыми сутками сидит в интернете. Со своими общаются. Они все в Украине остались. Кто в Киев, кто в Харьков, кто в Днепропетровск. В Россию. А куда я? Я жена сепаратиста. Пусть бы, но жена сепаратиста. Вот стою теперь, гражданка Украины, на русском рынке торгую белорусским трикотажем. Носки, трусы, лифчики! Носки, труси, лівчики! Пошук нашого театру – це все-таки пошук українського наративу. Це про гуманізм, але про гуманізм України. Нам треба розібратися спочатку своїми проблемами, а потім розбиратися з їх там позиціями. Ми цю позицію озвучуємо в театрі, ми про неї говоримо тут, ми її пред'являємо, і, скажімо, виставі «Котел», там про Іловайськ, там в мене є на дві чіткі дуже такі прописані ролі. Маша Старожицька, драматург, написала, дуже класно їх. Це там ополченець і російські офіцери. Вони дуже чітко проговорюють цей наратив, в якому вони існують. І це звучить дуже переконливо.
Розумієш? От. І глядач, який сидить на виставі, він каже: Боже, я так не вже таким не так, так вони мислять. Ну, і це теж в тому числі завдання. Це театру. В якому сенсі цілісна картина світу, так? Що б тебе може примусити знову відкласти в сторону режисерство своє і там, ну скажімо так, викопати сокиру війни? Така нічого не змушує. Коли був військовий стан введений, і перше, що ми зробили, це почали телефонувати по своїм частинам, скільки ми коли-коли ми поїдемо. Mm-hmm. От. Ми ж це дуже тонка межа між нами мирними і нами умовно немирними, умовно воїнами. Це нікуди не ділося. І автомат, і рушниця, і там пістолет, вони в сейфі, і змащені, і все добре, все не поготові. Але хай не буде приводу. Я боюсь, що він буде. Я впевнений, що він буде. Я впевнений, що війна це надовго. От я впевнений, що театр для мене це спроба говорити про війну в мирному житті. Але я впевнений, що ще доведеться повоювати. От. І ну, що робити? Добре. Дякую тобі. Дякую тобі. Я Олеся Мамчич, письменниця. Я пишу дитячі книжки. І вони досить кумедні, наприклад, про найважчий у світі шкільний рюкзак. Або про тиранозавра Оленку, чи про вагітну привидку, яка мешкала в супермаркеті та їла винятково фіолетові фломастери. У мене особлива дитина. Вона під час Майдану сиділа, дивилася телевізор і плакала. Їй було 6 років, а вона так болісно сприймала те, що відбувалося. А коли я сказала, що вирішила їхати на війну, вона мене підтримала. Без істерик, без дорікань. Відпустила. Я ніколи не була на фронті. У мене 2 дочок. Коли все закрутилося, Іванці було 8, Варусі 3. З появою дітей я стала геть несміливою. Це дивно. Студенткою я часто ризикувала, от як відчула себе мамою, увімкнувся сильний інстинкт самозбереження. Мене багато хто засуджує, що я, мовляв, покинула дитину і поїхала на фронт. Мовляв, чи тобі дитина не важлива? Часто таким потикують мене. От убили б тебе. Кому твоя дитина потрібна? А я думаю, навіть якби вбили, моя дитина знала б, що її мама боролася за свободу і за її краще майбутнє, і померла героєм. Це краще, ніж якби вона запитала мене через 20 років, чому вона живе в такій країні, чому я, її мама, нічого не зробила, коли була війна і в мене була можливість щось зробити. Для мене війна почалася з Майдану. Простір рідного міста раптом сповнився небезпеки. Будинки ті ж самі, напрямок вулиць той же. А наповненість простору чужа, як в дикому лісі. Поступово війна огортала сильніше, зачіпала друзів, близьких, ще ближчих. Перше полум'я лизало бруківку. Останніх днів Майдану я не пригадую. У мене у дворі груша велика. Коли я вперше приїхала додому з фронту, була дуже стомлена і дуже хотілося спати. Зайшла в зал і миттєво заснула. Я була з дітьми на околиці міста. І тільки сліпуче, майже весняне сонце і вогонь на місці пам'яті. А потім заголовок на «Українській правді» Росія оголосила війну. На війні не спиш. Наче спиш, але вуха твої все чують. А тут мене наче вимкнуло. Я заснула, а мама сиділа біля мене, і раптом груші почали падати на дах. Я скочила, впала на підлогу і закрила голову руками. Мама в шоці
Дитино. Що? Але це швидко минулося. На Майдані я за звичкою киянки ще дивилася в бік чорного пустого годинника на обгорілому будинку профспілок. Власне, час зупинився досить надовго. І не лише на цьому чорному пустому квадраті. Зараз я заздрю жінкам, які навіть з малими дітьми подалися на передову. Втім, якщо чесно, користі там із мене було би небагато. А от що тривало довго, я чомусь не могла терпіти людей. Гукали приятелі кудись посидіти, а мене просто жахливо бісили п'яні хлопці. Викликало дику агресію люди, які сміття кидали під ноги. Якесь таке надміру загострене відчуття справедливості з'явилось.